елементи популізму, в принципі, є присутні в усіх кандидатів, але, звісно, перевага і першість, так, саме це є в лідера перегонів Володимира Зеленського. Чому? Тому що йому найлегше обіцяти, оскільки він ніколи не був при владі. Так? Всі політики, які зараз є кандидатами в президенти, вони вже були при владі, вони вже знають, що можна, в принципі, сильно обіцяти, а що можна трішки не потрібно говорити. А тут його програма, по суті, це є компіляція вдалих таких меседжів. Вона обібрала як губка усі ці меседжі і вдалі меседжі, і вони ретранслюються. Тоді як, в принципі, реалістичність усіх виконань, усіх тих меседжів, вони насправді під сумнівом, оскільки багато з них потребують як змін Конституції, нових законів, кардинальну зміну податкової системи і багато чого іншого. В принципі, дуже складно уявити, як це можна змінити, як ті всі меседжі можна втілити протягом перших 100 днів, вже не говорячи про те, що це потрібно як мінімум півроку, оскільки, щоб замінити всю Верховну Раду. Отже, популізм – це, в принципі, є проблема, але це не є таке погане явище, оскільки це є механізм ротації політичного саме класу. Загроза в тому, що популізм може перерости в демагогію. А демагогія – це вже, насправді, колеги, дуже велика проблема, оскільки це є маніпуляція інформацією, це є підміння понять, це є набір різних там ораторських, полемічних прийомів, засобів, що дозволяють вести аудиторію в оману і схилити її на свій бік. Отже, найбільш загальна форма демагогічного прийому – це є навмислення порушення логіки. Що ми маємо на увазі? Коли є певне якесь висловлювання, і воно зберігає логічність, проте саме це висловлювання містить логічні помилки. В простій формі цей силогізм можна характеризувати наступним прикладом, що ми є руді, леви руді, отже ми є леви. Так, таких демагогічних заяв можна спостерігати дуже багато. І сьогоднішня, в принципі, риторика кандидатів нагадує, якщо так можна говорити, більше на риторику учасниць конкурсу краси «Міс Всесвіт», ніж риторику кандидатів президента. Оскільки тут гарно пообіцяти мир у всьому світі, чи як мінімум прозорий ринок землі, як дехто з кандидатів обіцяє, і незважаючи на повний обсяг повноважень президента України. Отже, якщо переходити до основних програм, як я вже сьогодні відзначив, почнемо з Володимира Зеленського, який, в принципі, згідно соціологічних досліджень, він лідирує. Також він лідирує в популізмі, адже він більше заграє з населенням, і він протиставляється як людина нова, людина несистемна, протиставляється як актор з кінофільму «Слуга народу», як простий вчитель, який прийшов, і тут за там чи з махом якоїсь палички, чи ну як в фільмі може бути, так все можливо за декілька днів змінитися. Ну так, принаймні, нація бачить в ньому таку людину. Цей кандидат справді бажає змінити все на краще. Дуже цікава заява кандидата на те, що він балотується лише на один срок. Щодо економічних питань, це активізація молоді, що проходить етап так званого матеріального становлення. Дуже цікавою тезою є те, що цей кандидат хоче прийняти законопроект про народовладдя, коли народ зможе формувати, ставити пріоритетні завдання. Ну, цікава теза. Також шоумен обіцяє ввести нульову декларацію, коли кожен бізнесмен, сплативши 5% своїх доходів, зможе задекларувати і легалізувати їх. Дуже цікава теза, дуже хороша, проте певні експерти вони уточнюють, що подібна ініціатива у нас суперечить програмі МВФ. Також є цікавим те, що політика, в принципі, є відсутня команда, так як в його опонентів, зокрема Порошенка чи Тимошенко, оскільки він заявив про свій намір балотуватися лише 31 грудня. Ось. Проте дуже важливим елементом в його агітації є те, що його номером один агітації є телебачення, оскільки можна спостерігати, як провідні канали, зокрема, провідний канал – це 1+1, дуже гарно ретранслює його риторику, де часто показуються різноманітні як телевізійні шоу, так і інші телепередачі за його участю. Щодо Зеленського. Другим рейтингу є в нас діючий президент Петро Порошенко. Тут, на відміну від попереднього кандидата, ми знаємо, що можна від нього очікувати, оскільки він вже був при владі. Взагалі, це політики довго
Політики довго в політиці, тому не слід очікувати, що будуть якісь радикальні зміни, так, коли даний кандидат переобереться. В Петра Олексійовича є найбільш чітка позиція щодо Росії, тобто тут чітко заявляю, що Путін є ворогом країни України, і ця теза не є односторонньою, оскільки в Росії теж заявляю, що Порошенко є найбільш невигідним кандидатом для Росії. Також є чітка позиція щодо вектору руху України, це є вступ ЄС, НАТО. Щодо нових тез, появляється нова теза, це є питання вирішення бідності. На цьому Петро Порошенко акцентує багато зараз уваги. Також в програмі багато питань є національної безпеки, це 23% всіх обіцянок, та розвитку економіки, теж 23% обіцянок. Серед іншого, він запевняє з деескалацією конфлікту з Російською Федерацією, а також пріоритетом стане боротьба за повернення Криму. Він запевняє, що забезпечить регіональне лідерство України в індустріальному розвитку, а також забезпечить заміну оподаткування прибутку підприємства на оподаткування виведення капіталу з країни. Ну і, звісно, президент багато говорить, діючий президент і кандидат Петро Порошенко, говорить багато про завершення початих вже реформ, зокрема, це реформа децентралізації, медична реформа та інші. Стратегічні пріоритети економіки – це аграрний сектор, IT-сектор, і транспорт, туризм і індустріальний розвиток. Третім в списку серед соціологічних опитувань – це є кандидат Юлія Тимошенко. Фактично, всі рази, коли вона балотувалася в президенти, так якось співпадало, що вона завжди оголошувала імпічмент діючому президенту. Цього разу це не є новина, теж є імпічмент. Основна частка обіцянок приділення економіці – 21%, соціальним питанням – 18%, особливо для малозабезпечених. Ми знаємо теза про те, що має бути ціна на газ за місяць вдвічі менший, також пенсії 4425 гривень за місяць, знову ж таки. Проте слід нагадати, що в принципі бюджет вже є прийнятий, як це буде реалізовувати даний кандидат, невідомо. Також за 5 років кандидат обіцяє рівня зарплати, як у Польщі. Крім того, Юлія Тимошенко пропонує ліквідувати податок на додану вартість та ввести податок на реалізацію. Ну, це є, звичайно, добре, але збереження цього податку є обов'язково для співпраці з Європейським Союзом, про це теж потрібно пам'ятати. Також Юлія Володимирівна обіцяє відновити довіру до банківської сфери, підтримати створення та розвиток нових українських банків, трішки змінити політику Національного банку у сфері монетарного, валютного і банківського регулювання. Також цікаво, що в разі її перемоги за місяць, знову ж таки, ухвалиться закон про запровадження для аграріїв єдиного податку на гектар землі. Ну, щоправда, президент не має таких повноважень ухвалювати закони, це, мабуть, вже, знову ж таки, йде парламентська риторика, як вибрана в парламент. І також політик пропонує запровадити солідарну пенсійну реформу. Також слід відзначити кандидата Бойка. Він, в принципі, зараз є на 4-му місці серед кандидатів в президенти, тому ми його теж згадаємо. Його політика – це, що Україна піде на переговори з усіма сторонами конфлікту на Донбасі, і конфлікт буде врегульований виключно мирним шляхом. Також політик обіцяє повернення доступу громадян до соціальних мереж, які були заблоковані, саме російських соціальних мереж, забезпечити економічну самостійність регіонів України. Що цікаво, є теза про те, що потрібно відмінити медичну та пенсійну реформу, повернення 10-річної школи і право на навчання на, як цитую, рідному язикі. А також Україна буде нейтральною та позаблоковою державою. Тобто тут не буде референдумів, тут же чітко зазначає політик, що буде Україна позаблоковою. І фактично замикає п'ятірку перегонів, це є пан Гриценко. Він у нас позиціонується як чесний президент, в нього команді теж виключно чесні люди. І Донбас буде повернений в Україну без особливих статусів. Кількість чиновників пана Гриценка буде зменшена, але зарплати будуть збільшені. Також всіх чиновників будуть перевіряти на поліграфі, і будуть ціни на ліки будуть знижені вдвічі, і держава буде гарантувати для молоді перше робоче місце. І для виконання цих задач пану Анатолію достатньо буде лише 5 років.